Семеро людей дістали поранень напередодні під час протистояння біля готелю на Фонтанській дорозі в Одесі. Про це повідомляє міліція з посиланням на інформацію медиків. За фактом безладу розпочати кримінальне провадження за статтями «Бешкет» і «Порушення громадського спокою». Нагадаю, напередодні в Одесі прихильники «Єдиної України» зібралися біля готелю «Променада», де зупинився кандидат у президенти Олег Царьов. Мітингувальники хотіли заблокувати його всередині і не пустити на проросійську акцію серед міст. Згодом Царьов таки поїхав, але до готелю прибуло з Куликового поля з 500 молодиків у бронежилетах з палицями та ланцюгами. Вони напали на євромайданівців, побили кількох активістів і розтрощили автобус. Антон, відходи!